Без води у будинку, що на вулиці Замковій, 1, залишилися 64 квартири, каже Алла Хоперія. Жінка живе на першому поверсі. У мене води в хаті немає. Все, квартира без води. Посуда не мита. Помитися я не можу, це звичайно, так буду ходити. Вибачте, ну в туалет я змиваю тепер мінеральною водою. Мешканець будинку Анатолій Мельник розповідає, йде по воду до міської ради, яка знаходиться поруч, бо далеко ходити не може. Каже, в нього цукровий діабет. Йду за водою, бо вже двоє суток в туалет не ходив. Їсти нема чого. Йду, в мене давлення, в мене все. В мене ближче міськрада, от сюди йду, хай мені воду наливають. Щоб дізнатися, чому немає води, люди звернулися до приватного підприємства, яке обслуговує їхній будинок. Там пояснили, що в трубі на першому поверсі будинку є тріщина. Але відремонтувати її не можуть, бо не мають до неї доступу, розповідає начальник дільниці підприємства Григорій Кузь. Власник того приміщення, він дав команду людям, які там працюють, закрити приміщення, не дати доступу і вступитись. По закону він має дати нам доступ до наших комунікацій, які йдуть по будинку. Але він порушує закон, будемо подавати на нього в суд. Сьогодні біля будинку зібралися понад десяток його мешканців. Прийшли і ремонтники. Щоб потрапити до приміщення на першому поверсі, викликали муніципальну інспекцію. Є проблема в тому, що відсутній власник даного приміщення. Тобто він зараз знаходиться в телефонному режимі, повідомив, що він знаходиться в Києві і немає можливості відкрити це приміщення. Зранку люди були, коли люди вийшли на двір, почали ставити питання про те, що вже другий день вони не мають водопостачання і, значить, люди закрили двері, опускали жалюзі на дверях і пішли в невідомому напрямку. Ми зв'язалися телефоном з представником власника приміщення. Свого прізвища чоловік не назвав. Розповів, що до пошкодження труби стосунку не мають, тому і не давали ремонтникам доступу до комунікацій. Також сказав, що готові піти на компроміс і дати можливість відремонтувати трубу. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.